Вітаю, 18-та в Києві. Час новин на АТР, в студії Софія Бляєва. Чергові обшуки в Криму. ОМОНівці обшукали будинок сина кримського громадського активіста Фазила Ібрагімова Енвера. За словами адвоката Еміля Курбедінова, в будинку шукали заборонену літературу. Фазил Ібрагімов – учасник полян-протестів. Він займається земельними спорами у мікрорайоні Стрілкове в околицях Сімферополя. Активісти пояснюють нові обшуки тиском на громадський рух з боку окупаційних силовиків. У бахчисарайському кафе «Салачік» нагрянула прокурорська перевірка. За даними адміністрації закладу, у ній взяли участь окупаційні прокуратура, Розпоживнагляд, МНС, Податкова служба і Держстройнадзор. Перевірка триватиме до 16 листопада. Відповідну заяву адміністрація поширить сьогодні на офіційному сайті кафе. Господарем цього закладу є Марлен Гасанов. Він один з 6 затриманих кримських татар, в чиїх будинках ФСБ влаштувало обшуки 11 жовтня. Всі вони зараз перебувають під вартою. Їх звинувачують в участі у бахчисарайському осередку забороненої в Росії організації «Хізб ут-Тахрір». Марлена Гасанова окупанти вважають організатором цього осередку. Формальной причиной для данной проверки, как мне известно, была якобы жалоба на данное заведение. На что именно жалоба, мне неизвестно. Проверка однозначно вызывает сомнения в формальности, а вызывает больше уверенности, что это политически мотивированная проверка. Это проверка всего народа, проверка на его солидарность, на его единство. Это аресты и суды над всем народом. Детектив із щасливим кінцем. Викрадення немовля у Києві закінчилося поверненням дитини батькам. Про те, як розвивалися події, в сюжеті Віктора Пономарьова. На цьому відео з камери спостереження чоловік завозить коляску у дитячий садок. За декілька хвилин туди заходить дівчина і раптом виходить з люлькою у руках. Як стало відомо, батько немовляти у п'ятницю прийшов у дитячий садок, щоб забрати старшу доньку. Коли чоловік на декілька хвилин відійшов від коляски, 2-місячну дитину вкрали. Протягом ночі близько 200 поліцейських шукали немовля. Знайшли в 20 кілометрах від Києва, в селі Новосілки. Где ребенок? Как дела? Есть. Привет. Как тебя зовут? Есть ребенок. Поліція відстежила викрадачів за допомогою камер спостереження. Вони купували речі для дитини в одній із аптек Вишгороду. Напрям поисків змістився до Київської області. Підключились хлопці вже з Київської області разом. І всі, було встановлено місце знаходження, особа цієї жінки, особа її спільника. Саме тут, на пилорамі в Новосілках, правоохоронці затримали 20-річну дівчину з її співмешканцем. Впродовж ночі вони переховували 2-місячне немовля у будівельному вагончику. Мешканці Новосілок цю пару у селі ніколи не бачили. Ці люди, вони знаходяться при в'їзді в село, це сама пилорама. Працюють там не місцеві мешканці, з місцевих там нікого немає. Тому сказати, що то за люди, кому вони, і проконтролювати їх нам, місцевим мешканцям, і в частності сільській раді, не є можливо. Під час допиту Даяна пояснила, чому вирішила вкрасти немовля. Місяць тому померла її новонароджена дитина. Розповіла, як позбавилася тіла. Где выкинула? Павловская 28, квартира по Шевченковский район, Павловская 28. Куда выкинула? Мусорку. Психолог пов'язує таку поведінку з посттравматичним синдромом після народження. Жінку супроводжує депресія. В депресивному стані чи психотичному стані жінка не може контролювати свої певні дії. Після народження дітей часто змінюється дуже сильно гормональний стан у жінки і можуть відбуватися стани неконтрольовані. Викрадачці немовляти загрожує до 12 років ув'язнення за скоєння особливо тяжкого злочину. Статус її хлопця, свідок чи співучасник поліція визначає. Віктор Пономарьов, Іслам Пінка, Заман, АТР. Наділи браслети, відправили під цілодобовий домашній арешт. Дівчині, яку підозрюють у викраденні немовляти, в Києві обрали запобіжний захід. В Оболонському суді столиці вже закінчили розгляд вимог прокуратури. І з нами наживо звідти наш журналіст Дарина Іванютенко. Дарино, як пройшло засідання?
Дівчина зайшла в залу суду разом з двома конвоїрами-поліціянтами. Весь час сиділа, закриваючи руками обличчя. Коли на питання журналістів не відповідала, після оголошення запобіжного заходу, це 2 місяці домашнього арешту з носінням браслету, про яке клопотали прокурори. Журналісти запитали, чи визнає вона свою вину. Вона відповіла, що так. На суді не було ні родичів, ні співмешканця дівчини, 20-річного хлопця, з яким начебто разом вона планувала викрадення дитини. Ми поспілкувалися з адвокатом. Він говорить, що буде проводити ще медична та психологічна експертиза. Однією з цих експертиз визначать, чи насправді народжувала дитину дівчина і чи застосовувалися до неї фізичні сили під час її затримання. Ще адвокат сказав, що побоюється за її життя, так як справа дівчини набула розголосу в інтернеті, в засобах масової інформації. Про що ще говорив адвокат? Прошу послухати пряму мову. Вважаю законне, обґрунтоване, воно повністю було враховані всі доводи, викладені стороною обвинувачення. Сторона захисту, звичайно, має право протягом визначеного строку це рішення оскаржити або ж не оскаржувати його взагалі. Це був прокурор. Під час засідання дівчина просила звертатися до неї виключно російською мовою. На запитання судді, чи не розуміє вона української мови, дівчина сказала: не розумію. Тому адвокат виступав таким собі перекладачем. Під час виходу з клітки, в якій сиділа дівчина, вона вела себе спокійно, не плакала, не спілкувалась з адвокатом, вийшла до однієї з кімнат в суді, та сьогодні її відвезуть за місцем прописки, яке є в Києві. У мене все, студія. Дякуємо. Це була наша Дарина Іванютенко. Вона знаходиться в Оболонському суді Києва, де суд обирав запобіжний захід дівчині, яку підозрюють у викраденні 1,5-місячного немовля. Вже згодом ми розкажемо більше з цього приводу. Переселенок з Криму, які померли у центрі Харкова унаслідок кривавого ДТП, поховали. На Харківщині попрощалися з Аллою та Анастасією Сокол, вдовою та донькою загиблого раніше учасника АТО. Стан постраждалих у харківській аварії трохи поліпшав. Сюжет готується до ефіру, і вже згодом ми докладніше розповімо про це. Обшуки в Одеській мерії. Детективи НАБУ прийшли в робочий кабінет і помешкання міського голови Геннадія Труханова. Один з одеських сайтів повідомив, із квартири винесли 2 опечатаних пакети з документами. Трус пов'язаний з 2 провадженнями про привласнення коштів та про приватизацію аеропорту, пояснили у прес-службі антикорупційного бюро. У першому випадку йдеться про реконструкцію автошляхів. Слідчі припускають, чиновники завищували вартість робіт, а прибутки потім перераховували в офшори. Друге провадження стосується передачі майна міжнародного аеропорту Одеса в приватну власність. Детективи вважають, це завдало громаді понад 100 мільйонів гривень збитків. Це всі новини на цю мить. Вже менш ніж за годину. Не пропустіть. Я перепрошую, не пропустіть наступний випуск «Заман» о 20-й. Ефір телеканалу АТР продовжує програма «Акшам». Залишайтеся з АТР.